Книга «Дії святих апостолів». Апостоли проповідують в Ахаї. Вони проповідують спочатку в синагогах, серед старших і священників. Але вістка торкається не тільки них, а й долинає до вух тих, які керують державою, римлян. Торкається проконсулів. Після цього він вийшов з Атен і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея, наймення Акилу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прескиллу його дружину. Бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим, і до них він прийшов. А що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус – то Христос. Як вони ж спротивлялися та богозневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них: «Ваша кров на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган». І вийшовши звідти, він прибув до господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, старший синагоги, увірував Господа з усім домом своїм. І багато коринтян, почувши, увірували й охрестились. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: «Не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місці багато людей». І позостався він рік і 6 місяців, навчаючи в них Слова Божого. А коли Галіон був Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи: «Цей людей намовляє, щоб Богові честь віддавали не згідно з законом». Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв: «О, юдеї, якби сталася кривда яка або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та імення і закон ваш, то самі доглядайте, я суддею цього бути не хочу». І прогнав їх від суду. Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та й перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав. А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братами і поплинув у Сирію, і з ним Прескилла й Акилла. Він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був. І прибув він в Єфес, і там їх позоставив, а сам у синагогу ввійшов і розмовляв із юдеями. Як просили його довший час позостатися у них, то він не згодився. Але попрощався і сказав: «Знов вернуся до вас, коли буде на те воля Божа». І відплив із Єфесу. І побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт склавши церкві, відбув в Антіохію. І пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галацьку та Фригію, та всіх учнів зміцняючи. Один же юдей,
на ім'я Аполос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Єфесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акила й Прискіла почули його, то його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто ввірував благодаттю. Бо він переконував пильно юдею, писанням прилюдно доводячи, що Ісус – то Христос.